Всем здравствуйте, как и спортсмены, здравствуйте, родители. Я хочу сказать, что это огромные молодцы, и я сейчас хочу зачитать присягу судьи для вас. Любимые всех судьи, в середине всех я обещаю, что это будет расходовать нашей годы, сейчас мы будем судить в 2016. Веселее его потребности, поражающие друг другу результаты, право, это я именно не проводит. Я обіцяю, що під час судів на суперів вище рівня, то будуть судити об'єктивно, поважаючи відповідні справи, намагання і всі спортивного поворота. Я вам обіцяю, що наше соревнування буде чесним. Я вам желаю успіху, я думаю, що під час війни настроїться правильно відповідає. Це саме головне етап роботи над собою. Дуже важливо використати тренування, тому що саме головне в спорті – це постійність і цілі, і вперед. Поздравляю!